У Великому Бичкові подвійне свято – 645-та річниця заснування селища та фестиваль «Бичківські голубці». Проводять його раз на два роки. У 2018-му для гостей свята так масово голубці готують вже вчетверте. Ми живемо на рідній землі. Головне, що ми не забуваємо наші традиції, нашу історію, нашу культуру. І головне, що ми виховуємо молодь на цих традиціях. Під час офіційного відкриття місцевих мешканців нагородили за вагомі внески у розвиток селища. Вітання передали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Сьогодні не обійшлося без тих людей, які також свій внесли внесок, вклад у розвиток, в розбудову селища Великих Бичків. Ну і ці люди, звичайно, були нагороджені подякою від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Господині, які готували голубці для фестивалю, розповідають, справу цю дуже люблять. А для гостей представили більше, ніж 50 видів. Класичні голубці з шкварками, грибами, весільні, у хроновому та виноградному листях, голубці з чорносливом, з лукшиною, морквою по-корейськи та навіть солодкі. Було задіяно, напевно, біля 30 жінок у приготуванні. Чому готувалися такий різновид? Бо у давнину жінки готували, таке було традиційне блюдо голубці у нас, і жінки готували із таких продуктів, які вони мали.